Від Нової Зеландії до України. Понад 20 тисяч кілометрів морем та дорогами Європи машини швидкої допомоги доправили для ЗСУ. Це благодійний проєкт двох фондів – новозеландського Kiwi Care та українського Day by Day. 7 автівок модернізовані сучасним медичним оснащенням. 6 із них вже приїхали на фронт. Машини вкриті спеціальною фарбою, аби їх не було видно у тепловізори ворога. Саме на них медики рятуватимуть поранених. Бійців. Ще одна автівка призначена для надання медичної допомоги цивільним вздовж лінії зіткнення. Машини поїхали з порту Окленда і поїхали через 6 тижнів до Кореї. І далі вже з Кореї вони були спрямовані в Артверпен. Цей шлях зайняв 6 або навіть 8 тижнів. Далі вже з Бельгії ми організували окрему команду українців, які б змогли зібрати цю машину вже в Бельгії. І ми вже своїми руками та ногами весь цей шлях проходили вже в Європі. І нарешті вони вже тут, в нас, в Києві. Ми їх зустріли в Бельгії, привезли сюди, перевірили на технічну справність, пофарбували. Якщо б не бійці, які кожен день віддають за нас життя, цей захід не мав би ніякого сенсу. Тому він направлений на те, щоб рятувати життя наших хлопців. Ми спілкувалися, називали серед потреб якраз потребу в таких машинах. Це дасть нам змогу вивозити людей до стоп-пунктів, вивозити людей далі в лікарні, якщо це буде потрібно. Завершуємо новини, друзі, в цій годині. Хвилинна пауза, і далі я буду продовжувати інформаційний марафон. Андрій Харук, військовий історик. Історик буде на зв'язку з моєю студією. Дочекайтеся, проаналізуємо всі найважливіші теми. Журналісти «П'ятого» ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо! Доброго вечора, друзі, кажу всім ще раз. Я продовжую інформаційний марафон «Незламна країна». Як завжди, на початку я прошу вас підписатися на наш YouTube-канал, поставити вподобайку і писати коментарі. На найцікавіше буду реагувати, найцікавіше питання буду ставити нашим гостям, які підключаються до нашого ефіру. Нині це Андрій Харук, військовий історик і професор кафедри Національної академії сухопутних військ імені Сагайдачного. Пане Андрію, доброго вечора, дякую, що ви з «П'ятим каналом», рада вас бачити. Слава Україні! Героям слава! Я до вас, як до військового історика, перше питання буду ставити, тому що, чесно кажучи, є новини з Росії, які спантеличують. У Москві знову встановили пам'ятник чекісту номер 1 Дзержинському. От. І Нарышкін відкривав цей пам'ятник і сказав, що Дзержинський мріяв створити майбутнє, засноване на принципах добра і справедливості. Для історика, мені здається, це просто якесь повернення в минуле з новими інтонаціями. Як ви можете прокоментувати це все, що відбувається? Цікаве змагання між ФСБ і головним розвідувальним управлінням. Хто перший? Головне розвідувальне управління першим відкрило пам'ятник Дзержинському. ФСБ мріє повернути його там, де він стояв перед будинком колишнього КГБ, тепер ФСБ. Ці спрацювали оперативніше. Ну і ще один момент мені цікавий. А батюшка був чи освячував пам'ятник революціонерів польсько-єврейського походження, який чимало цих же самих батюшок, так би мовити, відправив. Ну, батюшка освячував пам'ятник Сталіну, наскільки я пам'ятаю. Так, відправив кращий із світів. Ну, з одного боку, так, вони завдяки йому стали мучениками. Так що тут все можливо. Це все одно, якби християни пам'ятник імператору Нерону зараз відкрили би. Да? От, за... Ну, тобто, ми бачимо, що Росія вдається до найгірших
з нашої точки зору, стереотипів імперської пропаганди, причому імперії в її радянському цьому вигляді. Хоча і при цьому такий дивовижний покруч у них там із більшовицькою імперією, так, імператорський орден Леніна, інститут інженерів путей сообщення, наприклад, ну, як варіант такого навчального закладу. От. І, тобто, це ясно, що це ідеологія, це вони вбачають